Вітаю, друзі! Ви дивитесь Лемко Ньюс, найактуальніші новини із лемківського світу. І з вами я, Наталія Кухар. Але перш ніж перейти до новин, хочу вам нагадати підписатися на наш YouTube канал обов'язково, щоб не пропускати наших відео, тому що зараз ми знімаємо їх вже дуже багато. Ми розпочинаємо наш випуск із термінової новини, про яку ми дізнались вже під час монтування цього відео. Хочемо повідомити вам надзвичайно сумну новину. 25 березня на 68-му році життя померла голова Світової Федерації українських лемківських об'єднань пані Ярослава Галик. Ярослава Іванівна Галик народилася 6 серпня 1953 року в селі Терновиця Тисменицького району на Івано-Франківщині, в родині депортованих лемків з сіл Крижівка та Розтока Велика Новосанчівського повіту. Вона є авторкою декількох книг, зокрема 2 на лемківську тематику. Книга «Лемківщина. Край наших предків» змальовує історію, культуру, побут лемків, а також трагедію депортації та подальше життя депортованих лемків на прикладі родини авторки. Тритомна праця «Книга пам'яті Лемківщини» 1944-46 років містить поіменний список усіх родин лемків, виселених до радянської України. З 2017 року пані Ярослава Галик очолювала СФУЛО. На цій посаді проводила широку діяльність дослідження актуальних проблем Лемківщини. Була ініціатором та організатором багатьох конференцій, круглих столів та інших заходів. Також багато зусиль вклала в поглиблення співпраці між лемківськими організаціями у світі та відстоювання української ідентичності лемків. Своїм найважливішим завданням на посаді голови СФУЛО Ярослава Галик вважала добитись прийняття закону, який визнає депортованими громадян України, які у 1944-51 роках були примусово переселені з території Польської Народної Республіки. На жаль, цей закон досі не прийнятий. Пані Ярослава Галик завжди дуже прихильно ставилася до нашої організації «Молода Лемківщина», підтримувала наші проекти. І ми завжди пам'ятатимемо її такою доброю, цілеспрямованою і життєрадісною. Лемко FAQ. У лютому організація «Молода Лемківщина» розпочала новий відеопроект Лемко FAQ. Його мета – надати розгорнуті та доступні відповіді на найпоширеніші питання про лемків, з якими ми постійно стикаємося у своїй діяльності. Веде програму Богдан Сиванич, а він вже багато років у нашій організації займається історично-краєзнавчими питаннями. Зокрема, є автором мапи та екскурсійного маршруту «Лемківські місця Львова». Вже вийшло 3 випуски проекту Лемко FAQ. Перший присвячений питанню «Хто такі лемки?». Він буде особливо корисним для людей, які тільки починають цікавитися лемками. У цьому відео з'ясовуємо, кого називають лемками, звідки виникла ця назва, де вони зараз проживають, яка лемківська ідентичність, а також як перевірити, чи є у вас лемківське походження. Другий випуск присвячений мові, якою говорять лемки, тобто лемківському говору. Хто чув хоча б одну лемківську пісню, вже має певне уявлення, як звучить мова лемків. А у випуску Лемко FAQ можна дізнатись про багату історію, дослідження та використання лемківського говору, про його особливості та поширення. А також там даємо кілька дієвих порад, як навчитися говорити по-лемківськи. Третій розповідає про 10 визначних лемків, які змінили світ. В
описі є посилання на добірку випусків проекту Лемко FAQ. Слідкуйте, адже вже триває підготовка нових відео. Також залишайте у коментарях свої запитання про лемків, відповіді на які ви б хотіли почути. Лемки у Польщі. Лемківський ансамбль пісні і танцю «Кичера» збирає пожертви на свої проекти. Перший – це реконструкція традиційних строїв, другий – закупівля видавничих новинок і антикварних речей для лемкознавчої бібліотеки. У 2019 році, завдяки субвенції Національного центру культури, ансамбль розпочав відтворення оригінальних лемківських строїв на основі елементів, збережених в музеях та оригінальних фото. Бібліотека ансамблю «Кичера» – це одна з найбільших лемківських колекцій на світі. Налічує більше як 10 тисяч одиниць. У ній є різні видання, котрі стосуються лемків. Книгозбірня поповнилася тисячами документів і архівних фотографій. Всім, хто б хотів допомогти фінансово або переказати колективу оригінальні строї, книжки, фото чи документи, можна писати на kichera@wp.pl. Святкове. Нещодавно Миколі Мушинці, найвідомішому українцеві Словаччини, виповнилося 85 років. З нагоди такого ювілею доктор, професор, академік Микола Мушинко отримав орден князя Ярослава Мудрого. Його нагородив 22 січня 2021 року президент України Володимир Зеленський. Народився Микола Мушинка 20 лютого 1936 року у селі Курів на Пряшівщині. Це словацька частина Лемківщини. Його добре знають в Україні, а також в українських наукових і мистецьких колах у світі, в Канаді, у США, в Німеччині, Франції, Чехії, Австралії. Завдяки наполегливій роботі Миколи Мушинки вдалося повернути до життя історію музею визвольної боротьби України в Празі, врятувати унікальну збірку творів Івана Колиця, професора Української студії образотворчого мистецтва в Празі, яку вчений передав до Українського музею в Свиднику. І ще один щедрий дар – це врятована Миколою Мушинкою збірка творів Олекси Новаківського, які він у 2016 році передав Національному музею. Також він врятував архів Олександра Олеся, і у 2018 році цей архів поповнив фонди Інституту літератури імені Тараса Шевченка НАН України. Микола Мушинка серед перших відкрив українське коріння відомого американського художника Енді Ворхола. Ми приєднуємось до усіх привітань і бажаємо пану Миколі довгих літ життя. Боже заплат! Спортивне. В часі пандемії лемки не забувають про здоровий спосіб життя. Це стало передумовою створення Lemco Running Club. Все почалося з того, що частина учасників правління захопилася бігом. Як розповідає один із організаторів Микола Крупей, потім учасники звернули увагу на те, що є змагання Лемковина ультратрейли, які проходять безпосередньо на Лемківщині. Зацікавилися ними і вирішили взяти в них участь. Оскільки Лемковина ультратрейл передбачає змагання на довгі дистанції, то учасники, звісно, зараз готуються і беруть участь у змаганнях на менші дистанції, які відбуваються в Україні. Зокрема, учасники вже мають перше досягнення. Лемки-бігуни взяли участь в Ice Trail 2021, який організували Ukrainian Trail League, і змагання відбулися у Жовкві. До Lemco Running Club можуть долучитися всі бажаючі. Учасники бігають щосуботи вранці. Сумні новини. Пандемія коронавірусу збирає свої жнива і серед лемків. З жалем хочемо повідомити, що 23 лютого 2021 року від коронавірусу помер лемківський поет та пісняр із Прикарпаття Анатолій Ядловський. Він народився 12 березня 1953 року в місті Підгайцях Тернопільської області в родині депортованих Марії та Йосипа Ядловських, уродженців села Кам'яної Новосанчівського повіту недалеко від Криниці. За час своєї творчої діяльності видав 5 поетичних збірок: «Зупини на мить», «Серце на долонях», «Дар Всевишнього», «У Бескидах, Низьких горах», «Палаюча твердь» та книжки «Історія села Кам'яна», «Доля родини Ярослави Бандери».
Можна з впевненістю сказати, що жодна лемківська ватра не проходить без пісень на слова пана Анатолія. Зокрема, відома пісня у виконанні Софії Федини «Вийду заміж лем за лемка». Одною з найулюбленіших тем пана Анатолія був лемківський гумор, і у нього навіть була така мрія організувати фестиваль лемківського гумору. Дуже сподіваємося, що колись такий фестиваль і з'явиться. Також нещодавно, 22 березня, у віці 91 рік, помер Штефан Дзямба, один із засновників об'єднання лемків у Польщі. У 1989 році разом з 2 іншими діячами придбав 10 гектарів землі в Ждині, яку потім передали об'єднанню лемків для організації свята лемківської культури «Лемківська ватра». Молода Лемківщина висловлює щирі співчуття родинам та друзям Анатолія Ядловського та Штефана Дзямби. Побесідуємо! Прийшла нарешті довгождана весна, і як же ж її зустрічати, не знаючи лемківських слів на цю тему. Наприклад, дятел, пташка буде жовна, лелека – боцан. А знаєте, є така відома пісня «Вона носила квіти в волоссі». От квітка в волоссі називається косиця. А можемо ще сказати, що от весною все навколо зеленіє. Це буде «вшитко наоколо зеленіє». І ще одна фраза, яка нам дуже знадобиться весною, це «квіти цвітуть, квітя квине». Вчіть лемківську. Лемківська пісня. Сьогодні я вам трошки розкажу про відому лемківську пісню «В темну нічку убочи». Убочи, до речі, це до нашого лемківського словничка означає «на схилі гори». Її автором є Семан Мадзелян, який також є автором дуже відомої пісні «Під облачком». В одному зі своїх інтерв'ю пан Семан згадував, що на написання поезії його, так би мовити, надихнуло нещасливе кохання. Сьогодні можете знайти виконання цієї пісні виконавцями з України – Оксаною Мухою, Христиною Соловій, також виконавцями із Польщі Лемко Тавер, Роман Лайкош, Dollars Brothers. Одне із найкращих, на нашу думку, виконань – це Сюзанни Яри. В темну нічку убочи, сова гукать поночі, дремлють горе люди сплять. Також безпосередньо одне з моїх улюблених виконань – це спільно Козак Систем із польською співачкою Мегіца, і пісня перекладена на польську мову. Дуже люблю це виконання. А чиє виконання вам подобається найбільше? Обов'язково пишіть нам в коментарях. Лемківських пісень забагато не буває. Відомий львівський гурт «Ягоди» випустив свій перший диск, і в ньому є аж 3 лемківські пісні «Ой на яру», «Кед ішов» і «Пиємо». За детальнішою інформацією можете писати нам, обов'язково вам відповімо, або ж писати на сторінку в Фейсбуці гурту «Ягоди». Хочу нагадати, що ми є практично у всіх соціальних мережах, і у Фейсбуці, і у Інстаграмі, в Твіттері, Телеграмі, ну і, звісно, наш канал на Ютубі, на який обов'язково підписуйтеся. Ви маєте змогу підтримати нас на Патреоні, для того, щоб ми мали можливість знімати якнайбільше проєктів. А повірте, планів у нас дуже-дуже багато, особливо з приходом весни. Ми чуємося такими наповненими енергією, хочемо творити. Обов'язково підтримайте нас на Патреоні, на будь-яка сума нам дуже допоможе. Це всі новини на сьогодні. З вами була я, Наталія Кухар. Будьте здорові і пам'ятайте, откаль ваше дідове. Я мушу ще раз, не нажимай на стоп. Я мушу ще раз цей момент, може вони це використають, а може ні. Хочу додати, звісно, що там дуже класні медальки. Я мрію, що вона буде висіти в мене в хаті. Ну, звісно, я не побіжу, як ви думаєте, але відправлю свого чоловіка.